Доброго дня! На вас зачекалася нова порція харчових ідіом. Food idioms. Butter someone up означає підлещуватися до когось. Не маслом, звісно, а солодкими словами. Наприклад, you will have butter Fred up if you want to fix your bike. Тобі доведеться підлеститися до Фреда, щоб перемонтувати свій велосипед. Запам'ятали? Butter someone up і отримуєте все, чого хотіли. Хоча ні, не все. Знання з англійської даються лише кропіткою працею.